Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні гостем студії телерадіокомпанії «Надвірна» є народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. Газ, дорога, земля – це три основні питання, про які ми говоритимемо під час ефіру. Залишайтеся з нами. Вітаю вас, Юрію Богдановичу. Добрий вечір. Почнемо з найбільш болючого питання нашого міста – це земля. Відомо, що близько 15 гектарів земельної ділянки біля городища у місті Надвірна були приватизовані законно чи незаконно. Про це вже будуть говорити відповідні компетентні органи, але відомо, що ви це питання підняли на сесії. Це питання залишається відкритим. Які відповіді надійшли на ваші звернення? При міській раді створено тимчасову комісію із питань розслідування зловживань, пов'язаних із землею. Вже відбулося перше засідання. Ви є голова цієї комісії. Які рішення прийняті? Насправді відбулося вже не перше, а друге засідання, тому що перше засідання комісії відбувалося, коли була перша сесія міської ради, де прокурора запрошували на сесію. Це друге засідання цієї комісії, де ми обговорили всі відповіді, які ми отримали від правоохоронних органів, які ми отримали від всіх тих державних органів і органів місцевого самоврядування, куди я спрямовував свої звернення і спрямовували свої звернення члени комісії. Прокуратура Надвірнянського району Івано-Франківської області надіслала проміжну відповідь про те, що звернення розглядається, про те, що вони спрямували це звернення в Держсільгоспінспекцію, і це, я так розумію, є формальною відпискою, тобто це є проміжна відповідь. Тут, правда, написано, що про результати вашого депутатського звернення вас буде повідомлення додатково. Тобто мова йде про те, що прокуратура повідомить додатково, коли завершить перевірку з цього питання. Міністерство внутрішніх справ взагалі нічого не відповіло. А Служба безпеки відповіла про те, що в неї немає підстав для реагування та перевірки викладених у даному зверненні обставин, тому що це не є компетенцією Служби безпеки. Проте вони спрямували це до управління внутрішніх справ Івано-Франківської області звернення і будуть здійснювати оперативно, будуть здійснювати всі заходи для оперативно-службової своєї діяльності для супроводу цього питання. Отже, стало відомо по відповідях, які ми отримали, про те, що земельна ділянка, про яку йдеться, вона не є власністю міської громади, а вона є власністю державною. Тобто вона розташована на лівому березі річки Бистриця, відповідно до карти формування території, за межами населеного пункту Надвірна. Друге. Стало зрозуміло, що станом на сьогодні ми отримали відписки від усіх практично правоохоронних органів. Це такі проміжні відповіді, де вони вказують про те, що вони пізніше дадуть інформацію за результатами перевірки, проте це ми сприймаємо як відписки. Наступне. Ми отримали чітку інформацію про тих фізичних осіб, яким була земля надана і приватизована на них, владою, державою була надана на підставі наказів Держземагентства і на підставі витягів Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстрацію таких прав власності. Це є 6 фізичних осіб, і ці всі фізичні особи будуть опубліковані в газеті «Народна воля» для того, щоб мешканці могли так само ознайомитись. І мова йде про те, це з відповіді райдержадміністрації, що ці земельні ділянки були передані у власність відповідно до норм земельного кодексу, до норм діючого земельного кодексу України. Наступне. За результатами розгляду комісії було прийнято наступні рішення. Перше. Це проміжні ці відповіді, які ми отримали, взяти до уваги, але чекати і наполягати на тому, щоб ми отримали вичерпну інформацію. Друге. Це допомогти підготувати людям, які користувалися цими земельними ділянками, з слів голови ради старішин, є люди, які користувалися цими земельними ділянками, і є люди, які подавали документи на оформлення таких земельних ділянок в районну державну адміністрацію ще раніше, до того, як законодавство було змінене. Тому допомогти цим людям подати позови до суду, підготувати і подати позови до суду, для того, щоб в судовий спосіб впливати на повернення цих земельних ділянок назад. Наступне. Підтримати ініціативу і пропозицію мера, голови міста, пов'язано з тим, щоб до свята Покрови встановити хрест на території тих земельних ділянок, де з його слів і на думку істориків, на думку фахівців, були захоронення
наших героїв і якби мешканців міста Надвірної. Нам потрібно залучити, і це рішення так само комісії, зробити роботу комісії відкритою і залучити до роботи всіх бажаючих представників громадських організацій, всіх активних громадян Надвірної, для того, щоб ми могли всебічно впливати на ці процеси. Не тільки з боку депутатського корпусу, а й з боку громадських організацій, з боку тих юристів, фахівців, можливо, навіть підприємців, які займаються землевпорядними роботами, для того, щоб ми мали вивірені і чіткі пропозиції, що, як рухатись далі. Крім того, ми хочемо опублікувати протокол засідання комісії в засобах масової інформації, для того, щоб мешканці Надвірної могли познайомитись із усіма рішеннями, із усіма пропозиціями, із тими громадянами, ну, познайомитись з прізвищами тих громадян, які отримали у власність ці земельні ділянки. Це Совєтова Тетяна Володимирівна, Скрипник Галина Романівна, Шпитко Іван Іванович, Головіна Христина Валеріївна, Будзак Андрій Володимирович, Кобилянський Роман Васильович. Одночасно, коли ми обговорювали деталі, чому це сталося і як так взагалі зробити, щоб цього не сталося, то висновок наступний. Перше. Головна причина, чому це сталося, це є те, що діючий режим сьогоднішній, Януковича, і уряд, і влада, і більшість в Верховній Раді, вони створили такі законодавчі умови, тобто вони прийняли закон, який дав можливість сьогодні приймати рішення по земельним ділянкам, які не входять в межі міста і не є власністю міста, а є власністю державною, без згоди на то будь-якої громади. І це не має значення, чи це громада Надвірної, чи це громада села Пнів, чи це громада будь-якого іншого населеного пункту. Цей закон сьогодні є діючий, і це є та основна причина, чому взагалі це відбулось. Другою основною причиною є те, що ми, надвірнянці, виявляється, не мали генерального плану, затвердженого, і виявляється, що ці землі впродовж кількох каденцій депутатів міської ради не були включені до земель громади. Це означає, що не було зроблено своєчасно містобудівна документація, і це означає, що міська рада з якихось поки що невідомих причин, але думаю, що ми це так само в процесі встановимо, не затвердила генеральний план, в який би входили ці землі. Мені от здається, власне, я хочу вас доповнити, бо це питання постійно піднімається. Усі проблемні питання землі починаються у кожному населеному пункті тому, що відсутній генеральний план. Абсолютно точно. Крім того, ми не маємо можливості, як мешканці міста Надвірне, ще сьогодні зайти в міську раду і подивитися на цей генеральний план і зрозуміти, де які землі, де місто починається, де місто закінчується. І на нашому засіданні комісії була присутня головний землопорядник міста. І на пряме запитання, чи могло би таке статись? У випадку, якщо б ми мали генеральний план, затверджений з включенням цих земель в генеральний план, вона сказала, ні, не могло. І на мій погляд, я дуже радий, що всі депутати, які були присутні на комісії, підтвердили свою готовність саме в цій каденції довести це до кінця логічного і вернутися до питання генерального плану, до питання інвентаризації земель. І всіх, які ми маємо міські, для того, щоб мешканці міста чітко розуміли, де місто починається, де місто закінчується, і для того, щоб ми мали впевненість в тому, що не станеться, не захопить хтось зараз якісь ще земельні ділянки в такий самий спосіб, начебто законний, з боку там Ломоносова, чи з боку Руднєва, чи з боку ще якогось іншого краю міста Надвірної, і щоб ми розуміли, де місто наше починається і де закінчується в першу чергу. Тому На наступне засідання ми, ще раз акцентую увагу, запрошуємо громадськість, запрошуємо всіх тих небайдужих людей, які хочуть взяти участь в цій роботі. Ми виносимо питання підготовки до інвентаризації, підготовки до погодження і затвердження генерального плану. Питання, які пов'язані з позовами всіх зацікавлених осіб до суду відносно цих земельних ділянок, і безумовно будемо з великим нетерпінням чекати відповіді від правоохоронних органів щодо розслідування, щодо проведення перевірки законності чи незаконності. Хочу додатково сказати, що аналогічні звернення були спрямовані по селу Пнів, так само Рада Старішин до мене звернулася, і аналогічні звернення всі правоохоронні органи я спрямував, і ми маємо приблизно такі самі відповіді. Ми маємо інший перелік фізичних осіб, які так само будуть опубліковані, які в такий самий спосіб приватизували ці земельні ділянки. За поки що неперевіреною інформацією МВС, начебто порушена кримінальна справа щодо факту такої приватизації, щодо факту того захоплення земельних ділянок.
І я думаю, що я на днях отримую ці відповіді, і на наступному засіданні комісії ми детально це будемо розглядати. Крім того, за цей час до мене ще надійшло величезна кількість інших звернень щодо зловживань земельними питаннями, і так само, незважаючи на прізвище, незважаючи на особи і таке інше, всі ці звернення в такому самому порядку будуть спрямовані і до органів місцевої влади, державної влади і правоохоронних органів для того, щоб провести ретельну перевірку. Тому що я вважаю, що в інтересах кожного надвірнянця, щоб у нас питання землі розглядалося, приймалося, погоджувалося максимально прозоро. І щоб це було те питання, яке при вирішенні яких кожний депутат міської ради буде пишатись тим, що він це зробив прозоро, в інтересах громади, а не інакше. Тому ці всі питання ми беремо на контроль комісії, яка створена, і будемо супроводжувати і розглядати. І я впевнений, що ми будемо так само інформувати громадськість і інформувати мешканців Надвірної, і не тільки Надвірної, а й району, тому що питання є, які виходять за межі Надвірної, про те, як відбуваються тут події. Дуже дивує той факт, що 15 гектарів землі розподілили між 6 особами, які вже сьогодні відомі, тоді, коли у Надвірній за кожен сантиметр землі, він як на вагу золота, бореться тисячі людей, які потребують теж земельних ділянок. І просто те, що відбувається в нашій державі, воно є відповіддю на ці всі болючі питання, що це все за якоюсь шторою робиться. Це люди ні про що не знають, люди ні про що не здогадуються. Іноді буває таке, що людина живе і навіть має акт власності, а потім виявляється, що вона не є власником. Ви знаєте, саме такі звернення за цей час вже приходять майже кожен день, і в тому числі на прийомі громадян люди звертаються, тому що це дуже сильно, так знаєте, зрушило з місця ці проблеми, які є, і десь люди, навіть які зневірились, вже приходять з проблемами і показують, от дивіться, було отак, а стало по-інакшому. Тому, ще раз вас переконую, всі питання, які стосуються проблем з земельними ділянками, я вважаю, що от таким широким, відкритим складом комісії ми маємо брати на контроль, розглядати і наводити в цьому лад. І ще раз хочу сказати, що ми, як депутати всіх рівнів, чи це є обласна рада, чи районна рада, чи міська рада, чи Верховна рада, ми повинні бути зацікавлені, щоб захищати інтереси громади. І якщо це стосується в більшості депутатів міської ради щодо землі, тому що не може прийняти рішення ні депутат районної ради, ні Верховної, ні обласної ці рішення, то депутати міської ради, і я так само, як їхній однодумець, хочу, щоб ми в цій каденції питання, пов'язане з генеральним планом, з інвентаризацією, з розумінням, яку ми маємо землю, чия це земля, скільки громада отримує коштів від цієї землі, ми ці питання всі маємо повирішувати. От, тому що ми би не могли, ми би навпаки могли протистояти оцій, знаєте, такій монополізації політики державної щодо земельних ресурсів і щодо взагалі прийняття рішення по землі, яку запровадив Янукович, якщо б громада вчасно це зробила. І це, знаєте, мене це дивує, тому що, наприклад, ніхто сьогодні і переконаний, що ви так само не знаєте, де закінчується місто Надвірне, а де вже починається інший населений пункт або власність державна. І чому, якщо це резерв чи запаси землі, запасів міста Надвірне, чому ці землі ми не могли би передбачити в генеральний план і захистити в такий спосіб, хоча б, поки не буде змінене законодавство, захистити в такий спосіб громаду від того, щоб ці землі хтось отак от брутально не міг приватизувати чи купити. Мало того, до наступного засідання комісії ми перевіримо, я особисто це візьму на контроль, чи в нас є зареєстрований законопроект щодо скасування цих норм, які були впроваджені Януковичем. І якщо вони не є, якщо такого законопроекту немає зареєстровано, то я буду ініціатором, щоб це зробити. Але будьмо реалістами і розуміємо, як приймаються рішення в сесійному залі, де з Банкової поступає команда. От, і так вони і голосують, більшість я маю на увазі. Тому я вважаю, що громада тут має самоорганізуватись, мобілізуватись і зробити в першу чергу все, що від неї залежить. А це стосується депутатів, тому що громада обрала собі депутатів, і депутати мають діяти, а не робити вигляд, що нічого не стається, а потім кричати, що щось нас украли. Тому давайте ми захистимо землю, захистимо нашу громаду і будемо прозоро це робити. Я переконаний, що громада від цього буде багатшою, сильнішою, і довіра між всіма членами громади буде набагато більше. Завершуючи це запитання, дозвольте так поцікавитися, наскільки громада Надвірної активно включилася в розвиток цього питання, і чи дійсно громадські організації спільними зусиллями об'єдналися, щоб знати кінцеву відповідь?
Знаєте, я думаю, що це питання дуже об'єднавче. Навіть і всі політичні сили, і громада, і сьогодні всі присутні були керівники громадських організацій, вони проявили дуже велику зацікавленість в тому, щоб брати в цьому участь. І багато з них безпосередньо звертається до правоохоронних органів і сьогодні зачитували ті самі, в принципі, відписки, що і народним депутатам пишуть, що і депутатам інших рівнів. Поки що ті самі відписки. Але це дуже турбує всіх. Тому я думаю, що ми будемо мати певний результат, коли в такий спосіб будемо працювати. Юрію Богдановичу, не менш проблемним питанням не тільки міста Надвірна, а взагалі нашої цілої країни, є дороги. У місті Надвірна свого часу зняли дорожне покриття, говорили про перспективу, що надвірнянці зможуть похизуватися гарною дорогою, що вже роботи почалися, давали багато надій на це. Але ми бачимо, що сьогодні тема бездоріжжя залишається і надалі актуальною. І хочеться просто поцікавитися, чи можете якось вплинути на цей процес, бо дуже часто можна в інтерв'ю різних і в різних розмовах почути, що маємо депутатів, маємо тих людей, яким ми довірили справу керування державою, як би там не було, але є якесь керівництво цієї держави, чимось ці міністерства мають займатися, а насправді нічого не зрушується. Що ви можете сказати з даного приводу? Я хочу сказати з даного приводу, що це є кричуща проблема, напевно, друга за розмірами, які ми сьогодні маємо в місті Надвірна, яка стосується доріг, бездоріжжя фактично, яка стосується того ставлення уряду, ставлення навіть обласної державної адміністрації і ставлення Укравтодору до проблем доріг в Надвірній і в Надвірнянському районі в тому числі. Ви знаєте, я написав численну кількість звернень на всі рівні. І облавтодор, і губернатору нашому, голові облдержадміністрації. І останній запит, який був оголошений уже з трибуни Верховної Ради, не з трибуни, а заступником голови Верховної Ради, уже як запит від Верховної Ради, який стосується того, щоб це запит до прем'єр-міністра і до голови Укравтодору, щоб прем'єр-міністр і голова Укравтодору звернули увагу на той жахливий стан доріг і взагалі на жахливий стан фінансування, зокрема, Надвірнянського району. Ми говорили про те, що, і в запиті це звучало, про те, що сьогодні Івано-Франківська область сплатила приблизно 300 мільйонів гривень акцизного збору по дорогах. А назад отримали від уряду приблизно половину, 140. Сплатили 300, отримали 140. Це при тому, що такі області, як Луганська, Донецька, отримали не менше, ніж 800-900 мільйонів гривень кожна на ремонт доріг. Тому виникає питання, за яким принципом уряд взагалі розподіляє ці кошти по дорогах. І виникає друге питання, що на підставі відповідної постанови уряду, ще від квітня місяця цього року, Надвірнянський район був профінансований 0,0 гривень. Уявляєте? Кабмін приймає рішення, які райони як фінансуються відносно ремонту доріг. Так от, на Надвірнянський район виділено 0 гривень на ремонт дороги. Це в четвертому місяці, в квітні місяці, на початку травня, зняли асфальтне покриття, а зараз ми маємо вже фактично ґрунтову дорогу, коли за півроку вона вщент розбилась. Тому я вважаю, що це є бездіяльність уряду, це є бездіяльність Укравтодору. Я вважаю, що це створює найбільшу напругу, мабуть, щодо питання доріг за всі 22 роки зараз незалежності. Тому, свого боку, я як писав звернення, як писав запити, так і буду це робити, незважаючи на жодну критику будь-яких чиновників, на рахунок того, що це є неефективно. Але так само я вважаю, що нам потрібно готувати громаду і в тому числі застосовувати ті заходи громадського спротиву, законні, Конституцією захищені, передбачені Конституцією громадського спротиву щодо того, щоб привернути увагу до того беззаконня і фактично бездіяльності уряду стосовно міста Надвірної і стосовно Надвірнянського району. І такий запит пішов. Я хочу, щоб ми розуміли, що якщо ми будемо бездіяльні, то ми нічого не доб'ємось. І навпаки, якщо ми будемо щось робити, то будемо мати результат. Тому я так само розраховую тут на співпрацю з громадськими організаціями. І я переконаний, що ми в такий спосіб маємо змусити уряд виділити кошти і обласну державну адміністрацію, і Укравтодор для того, щоб завершити ремонт дорозі в Надвірні, завершити хоча б ямковий ремонт в напрямку Молодьків, в напрямку Зелена, в напрямку Гаврилівка, в напрямку Биткова, тому що там жахливі дороги, просто їх не існує, там бездоріжжя, тільки одні напрямки.
Дивіться, ми наступного року матимемо Гуцульський фестиваль, один з найкращих культурних масових заходів, які є не просто на Прикарпатті, а в Україні, тому що він носить назву міжнародний. До нас приїдуть гості з Польщі, з Румунії. Традиційно ті люди, які люблять цей фестиваль, які люблять нашу культуру, вони привезуть свої фольклорні колективи. Ми весь час хизуємося своєю культурою, своїм духовним надбанням і своєю скарбницею, але те, що побачать наші гості, може просто вразити. Мені здається, до такої події треба готуватися вже від сьогодні. Це велике досягнення, і тут треба віддати належне голові районної ради і всім тим людям, які долучилися до того, щоб ми вибороли право на таке почесне право проводити Гуцульський фестиваль наступного року. І це так само нас має всіх мобілізувати, всіх, всі політичні партії, всі політичні сили, всіх депутатів і громадськість для того, щоб через оргкомітет, через погоджені спільні дії підготуватися і максимально добре це свято провести, але використовуючи таку нагоду, вирішити ті всі проблеми, які ми маємо, які впродовж багатьох років не вирішуються. В тому числі і дороги, в тому числі і комунальної якоїсь інфраструктури, в тому числі і соціальної сфери. Тому це дуже прекрасно, що ми таке право відвоювали, що ми його отримали, і треба спільно починати працювати з ближчих днів. Видобутку сланцевого газу на Прикарпатті сказали так. Івано-Франківська обласна рада підтримала таку угоду. Як ви особисто ставитеся до такого рішення? Бо розуміємо, що ця тема, вона має плюси і мінуси. Чи добре зробили керівники Прикарпаття? Те, що Україна має поклади великі газу сланцевого, це дуже добре. Те, що ми маємо шанс збудувати свою енергетичну незалежність, використовуючи ці поклади, родовища сланцевого газу, це так само прекрасно і дуже добре. І це слід робити. Те, що ми повинні залучати інвесторів і потужних інвесторів до країни, це дуже важливо і нам так само це треба робити. Але при всьому цьому ми повинні і уряд в першу чергу, не ми, а уряд, тому що він відповідальний, і так само депутати обласної ради, вони в своїй частині так само відповідальні, повинні робити це в такий спосіб, щоб державні інтереси захищати якнайкраще, а не здавати їх, щоб інтереси громади Івано-Франківської області захищати якнайкраще, щоб інтереси тих маленьких громад, кожної сільської ради, селищної, міської, на території яких буде видобуватися сланцевий газ, так само захищати, тому що це є представники в обласних радах від цих населених пунктів. І на превеликий жаль, я хочу сказати, що 20 вересня обласна рада погодила підписання цієї угоди, в якій є величезна кількість недоліків, які стосуються і навіть ризиків, які стосуються і питань здачі, я би так сказав, наших державних інтересів, і питань здачі наших інтересів як обласної громади і місцевих громад. І мені прикро, що власне в цій частині ми маємо дуже суттєві недоопрацювання і з боку уряду, і з боку виконавчої влади, і навіть з боку тих депутатів, які сліпо чомусь вирішили проголосувати, підтримати, не захищаючи інтереси громад, які їх делегували для таких цілей. Дуже коротко хочу сказати про те, що свою позицію я висловив офіційно разом з іншими депутатами Верховної Ради від Львівщини, від Івано-Франківщини, це Олесь Доній, це Ярослав Гінка, з пропозиціями, з якими можна ознайомитись, і ми направили, спрямували це звернення до депутатів обласної ради, до обласної державної адміністрації, до прем'єр-міністра і до компанії «Шеврон». От. Так само із цих всіх питань я хотів би виділити дуже одне важливе, на яке ми звертали увагу і яке, на превеликий жаль, не було враховано. І це питання не тільки звертало увагу на рівні держави, а навіть на рівні спілкування з послом Сполучених Штатів Америки, який я мав честь мати, і так само адресував йому певний перелік запитань відносно сланцевого газу, компанія американської «Шевроніка» планує видобувати цей газ. І це питання стосується працевлаштування наших фахівців, яких у нас є дуже багато на Прикарпатті, на Надвірнянському районі, фахівців-нафтовиків, газовиків, буровиків, тих, які вміють експлуатувати скважини. На превеликий жаль, питання квоти, яка мала би бути, як це робиться в всіх цивілізованих країнах, коли заходить інвестор, певної квоти робочих місць, які мають бути створені з залученням місцевих мешканців, місцевих фахівців, не передбачено. Це на великий жаль. І я вважаю, що якщо
ми не відстояли це питання на рівні обласної ради, якщо ми це не поставили як важливу умову для того, щоб цю угоду погодити, і якщо навіть уряд проігнорував це питання, то нам все одно треба думати над тим, яким чином нам долучитися до цієї співпраці, тому що наш прекрасний університет нафти і газу і наш досвід, який ми маємо більше як 150 років надвірнянської нафти, прикарпатської нафти, і той досвід, який має кожен з наших професіоналів, я би так навіть сказав, у газовій промисловості, нафтовій промисловості, видобувній, ми маємо цих людей максимально залучити до цього процесу. Ще дуже добре, що Львівська обласна рада не ухвалила і не погодила цю угоду, і ми, свого боку, з нашими колегами-депутатами будемо звертатися до Львівської обласної ради, для того, до депутатів Львівської обласної ради, щоб це питання вони врахували. Якщо їхні колеги в Івано-Франківській обласній раді вирішили, що це не дуже важливо для регіону, для області, взагалі для цієї угоди. Хочу сказати, що це угода не проста, це не угода, яка розрахована там на 2-3 роки, це угода на півстоліття. 50 років термін дії цієї угоди. Це означає, що буде не одне покоління народжене і виросте під час того, коли ця угода буде діяти. І це надзвичайно важливо, щоб ті питання, які ми піднімали, були враховані. Тому що це не півстоліття, правила будуть гри чи правила стосунків, побудова цих стосунків між величезною американською компанією, урядом і громадами. І тому те, що це так з поспіхом робилося, те, що це робилося в такий, я би сказав, не дуже прозорий спосіб, і те, що інші депутати, які начебто не мали би бути залежні від влади, чомусь це підтримали, повністю проігнорувавши абсолютно аргументи конструктивні, тут немає жодної політики, тут дійсно питання відстоювання інтересів громади в першу чергу. І мені трохи прикро, що ми, як депутати обласного рівня, я маю на увазі мої колеги, тому що я так само раніше був депутатом, і там в нашій каденції залишилися депутати, ті, які зі мною працювали разом, не зуміли переконати і відстояти і компанію «Шеврон», і уряд, і в тому числі обласну державну адміністрацію. Сподіваюся, що це станеться. Що це станеться у Львові, що львівські депутати це зможуть зробити. І ми, свого боку, будемо докладати зусиль, щоб відстояти саме ці позиції. Юрію Богдановичу, наш ефірний час вичерпано. Я дякую вам за участь у нашій передачі. Глядачам пригадую, що сьогодні я вела розмову із народним депутатом України Юрієм Богдановичем Дерев'янком. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей.